Цього літа у ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про масову загибель бджіл. На інфографіці, яку прилюднили пасічники, Закарпатська область – одна із небагатьох, яку ця катастрофа оминула. Проте, чи справді це так? На цій інфографіці чітко видно, які області постраждали найбільше – Дніпропетровська, Кіровоградська та Миколаївська. Ситуація тут критична, зазначають експерти. Загинуло не менше 20 тисяч бджолиних сімей. Якщо брати загалом по цілій Україні і враховувати ті регіони, де ситуація не критична, але зафіксоване масове вимирання комах чи скарги, то за підрахунками пасічників загинуло близько 40 тисяч бджолиних родин. Була петиція до президента, потім Міністерство охорони здоров'я, щоб дали таку професійну оцінку, що то є за яд, як він може вплинути на людей, тому що, наприклад, і діти знаходяться, люди знаходяться, ну як, є село, є посіви, там і люди живуть, це все розпилюють, щоб, наприклад, якщо людина знає, що то є, вже є, знає, як з цим боротися. Закарпатські пасічники кажуть, що, на щастя, нашому регіону масової загибелі бджіл вдалося уникнути. Дається в знаки гірська місцевість, а відповідно мала кількість землі під вирощування сільгосппродукції у промислових масштабах. Проте бджолярі кажуть, що ніхто й ніде не може бути застрахований від безвідповідальних фермерів. Згідно з інструкцією щодо попередження та ліквідації хвороб і отруєнь бджіл, аграрії напередодні хімобробки медоносних рослин зобов'язані за 3 доби до цього через ЗМІ попередити всіх пасічників у межах 10 кілометрів від оброблюваних площ. Повідомляється дата обробки, назва препарату, ступінь і термін дії токсичності препарату. Однак, де-факто, ця норма не виконується, кажуть пасічники. Законодавством не визначено порядок здійснення таких повідомлень, у яких саме засобах масової інформації вони мають бути оприлюднені, щоб інформація була належним чином донесена до власників пасік. І як наслідок чинять все на власний розсуд. А між іншим, розводити бджіл не дешево. Якщо купити сім'ю, це в межах 100 доларів. Одна сім'я? Да. До мене так образно говоря, одна бджолина сім'я пропала, а ця бджолина сім'я ще принесла, наприклад, меду. Ну, мінімум 20-30 літрів в таких регіонах, як Полтавщина, де є хороші медозбори. То все, ну, колосальні убитки. Є такі сім'ї, що, наприклад, пасіка з 200 сімей, в сім'ї 6 чоловік. І вони всі, як кажуть, у цьому бізнесі працюють. Вони з цим працюють, усім все, від них це обрізали, все, вони залишилися без нічого. Підрахувати збитки неважко. Якщо загинуло 40 тисяч сімей, то сума просто колосальна. Це треба все встановити. Ну, досить така проблема. Ну, як кажуть, бджолярі своїми бідами самі один на один остаються. Україна виробляє близько 70 тисяч тонн меду на рік, що є найвищим показником в Європі. Щороку на експорт йде приблизно 57 тонн, тобто 80% з усього виробленого. Тому масова загибель бджіл б'є не лише по окремих господарствах, а по економіці країни загалом. Зменшення меду означає його дефіцит, а відповідно здорожчання на внутрішньому ринку. Крім того, перелітаючи з квітки на квітку, бджоли забезпечують перехресне запилення, необхідне для розмноження більшості квіткових рослин, а також запилюють понад 75% продовольчих культур. Не буде бджіл, і можна забути про яблука, ягоди, помідори, картоплю, горіхи та інше. А ще дуже важливо пам'ятати про мед та продукти з нього, які зібрали бджоли на оброблених пестицидами полях. Якщо бджоли приносять з квітів пилок квітковий, вони там і в мед цей пилок попадає, потім нектар цей приносять з квіток. Ну як не попаде? Це небезпечно для споживачів, якщо все ж таки така продукція потрапить на прилавки. І додатковий удар по пасічникові, адже він не лише втратив бджіл, а й продукцію з нього. Наразі невідомо, чи компенсують українським бджолярам хоч якусь частину втраченого. Проте варто сподіватися, що необхідні заходи будуть вжиті, і бджоли більше не стануть жертвами хімічних атак, а їхні власники – заручниками легковажності фермерів та недосконалого законодавства.